Вітаю! В ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про те, як відзначають у історичному музеї Дніпра День жінок та дівчат у науці. В нашій студії заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького з наукової роботи Валерія Лавренко та старша наукова співробітниця цього ж музею Оксана Рудковська. Вітаю вас! Доброго дня! Вітаю! Валерія Лавренко – заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького з наукової роботи, кандидат історичних наук. Має дві вищі освіти за спеціальністю історія та маркетинг. Одружена, улюблена страва – борщ. Хобі – стрільба з лука. Оксана Рудковська – старша наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю історія. Авторка екскурсії «Образи та іпостасі Баби Яги. Незаміжня. Хобі – фітнес, роуп-джампінг». Валерія, Оксано, вже 11 лютого 15-й рік у всьому світі відзначають День жінок та дівчат у науці. І Дніпро приєднався з 2016 року до відзначання цього свята. А скажіть, будь ласка, як розпочиналось, яка історія так започаткування цього заходу, цієї події? У Дніпрі саме. Ну, насправді, я не знаю, звідки це пішло мережею, але світ святкує не так давно День жінок та дівчат у науці. Свято було започатковано декретом Організації Об'єднаних Націй, який датується груднем 2015-го. І отже, світ відзначив вперше в 2016-му День жінок та дівчат у науці. Дніпро повноцінні заходи проводить з 2017 року. Тобто Дніпро практично був піонером в святкуванні цього дня. І взагалі ідея Дня окремого жінок та дівчат в науці, вона відносно молода і пов'язана з реально існуючими проблемами гендерної дискримінації в науці і з потребою Організації Об'єднаних Націй залучати до деяких окремих галузей, де є жінки недопредставленими, жіноцтво. Перш за все, це так звані STEM-дисципліни. І у 2017 році в Дніпрі захід пройшов під егідою Ради молодих вчених Дніпропетровської області, і проходив він в рамках проєкту, який називався «Жінка, твоє місце в лабораторії». І в 2019-му, тобто минулого року, в принципі, святкування перемістилось в Дніпропетровський національний історичний музей. І, власне, змінився дещо формат заходу, тому що, якщо до цього це були традиційні такі панельні дискусії, присвячені питанням жіночої інклюзії в науку, питанням суто жіночих в лапках проблем в науці, скляної стелі в науці і так далі, то з переходом в музей свята в ньому з'явилася обов'язково така інтерактивна складова в вигляді екскурсії. От другий рік поспіль авторкою екскурсії з нагоди Дня жінок та дівчат в науці є моя колега Оксана. Власне, якось так. Який формат зараз цього свята саме в музеї? Що змінилося, як ви кажете? Цього року. Цього року, так. Що нового? Що змінилося? Ну, по-перше, ми його розтягнули на 2 дні. Хотіли залучити забагато і чоловіків, і жінок, і з науки, і містян,
і до нас прийшли містяни. Ми хотіли діалогу та хотіли дискусії. Забагато дискусійних питань і ще не бажано. Мені, по-перше, було загостряти тільки на якихось статевих або гендерних проблемах. Хотілося б говорити забагато і ставлення до жінки в науці, як ставилися чоловіки, і саме як жінка з'явилася в науці, і просто про жінку, і про її деякі ролі. У нас були доповідачі дуже інтересні, і ми майже перші услышали, да, від Олександра Олександровича Марінченка деякі результати його дослідницької діяльності щодо до жінок військовополонених під час Другої світової війни, ну ті, що потрапили в полон до нацистів. Для мене і для більшості це було велике відкриття. Ми запросили і таких вчених, які нам можуть розповісти, як антропологічно і які жінки на протязі тисячоліть проживали на території суто України або нашого регіону. Ми поговорили про культ жінки взагалі. Ну, що у нас ще такого було яскравого з доповідей? В нас хіба що вимкнули світло. О, да. І ми, не дивлячись на те, що вимкнули світло, продовжили свято і, мені здається, впоралися. А, ми ж... Тобто, не дивлячись на всі форс-мажори, які відбувалися. Музейники, наукова бібліотека обласна, викладачі вузів ДДУ, МВС, Національного університету. У нас був директор Буцада. Як так, я ще когось забула, да? Якщо забула, то вибачайте. Тобто було дуже багато і чоловіків, да, і жінок. Да, і чоловіків, а і який жінок. Відсоток чоловіків прийшов на цей захід? 50-50? Ну, я не беруся сказати, що прям 50 на 50, так, але так. Ну, воно було близько до цього. Так. То це добра статистика. А до речі, от ми говоримо так про стереотипи жінок у науці. А який взагалі відсоток? Чи є статистичні дані, скільки жінок у науці, якщо порівнювати з чоловіками? Один з наших доповідачів якраз і підкреслив, що у науці 47, він казав, да, 43, по різних вузах, це жінки-викладачі, якщо казати. Тобто теж так, це... Так, так, але та сама скляна стеля, вона ще не зникла. Ну, насправді, статистика на 2017 рік така, що на етапі вступу до вищого навчального закладу дівчат вступає трохи більше, ніж чоловіків, тобто це 57-60%. На етапі вступу до аспірантури, значить, цей відсоток, він приблизно однаковий, там 51-49 на користь дівчат. Але на етапі обіймання посади завідувача кафедрою і декана цей відсоток дуже знижується, тобто жінок тут вже 39%, і при тому, що на вході було там 57, да? І на рівні проректорів, ректорів відсоток колосально знижується, складає 19%. І, тобто, українські вчені констатують, що на етапі там завідувача кафедрою, декана з'являється така скляна стеля, тобто через яку взагалі складно, жінкам складно просочитись. От ви сказали, я навіть не пригадую ректорів жінок. Угу. Вони є, я так розумію, за статистику, але їх дуже мало. Дуже традиційно ректорська посада, ну, відносно традиційно, жіноча в медичних закладах. Тут жінки дають такий позитивний результат. І багато ректорок було в нашій медичній академії. Стосовно національного нашого університету, протягом всього періоду його існування була одна жінка-ректорка. В такий бурхливий час репресій, і її доля була, скажімо так, трагічною. От якщо говорити про головні перешкоди для жінок у науці, так, це стереотипи і упередження в суспільстві. Які стереотипи жінка зустрічається, і взагалі як з ними, що з ними робити?
я після конференції вже не дуже впевнена, що стереотипів цих забагато залишилося. Ну, чесно, я вже не так впевнена в цьому. Тому що самі жінки щось розповідали, докладачки, чоловіки, які викладають. Ну, стереотипи є. Ну, жінко, твоє місце, наприклад, там на кухні, та? Або жінка, ну, якось не так думає, або якось не так аналізує. Ну, не так, да. Ми навіть про жіночу логіку говорили. Ольга Володимирівна Головіна у нас на конференції робила науково-практичний семінар щодо жіночої логіки. Дуже цікаво. І хто хотів? До яких висновків дійшли, розкажіть, може, якось коротенько. Я не розкажу. Насправді... Якщо можна, трохи так нас введіть в курс, що відбувалося. Насправді, висновок був такий, що аналітичні здібності властиві як чоловікам, так і жінкам, і суто психологічні особливості не мають негативного впливу на шлях жінки в науку. Але подробиці я не знаю, бо на той момент ми перевдягались на екскурсію. Так, ми не знаємо подробиць. Ну, де які докладачки, це наші колежки, по-перше, скаржилися і ввели в свої доповіді випадки свого життя. Тобто, коли казали, а навіщо тобі та археологія або та наука, ти ж вийдеш заміж та будеш народжувати дітей. Ну і вони ж підкреслювали, що відношення різне. А дехто, наприклад, казав, а ось ця жінка, звернитись до неї, бо вона ось такі дослідження проводить. І навіть, мова йшла про дівчину, яка досліджувала трасологію на предметах знаряддя праці, наприклад, або зброя. І щоб роздивитися, як саме проходить процес, вона ходила на сучасні бойні і дивилася, які там залишки на кістках є. Я ще не шокувала вас. Тобто різні напрями, як відносяться до жінок. Не знаю, стереотипи, які ще можуть бути. Окрім того, що ми вийдемо заміж, окрім того, що ми якось не так мислимо, ми не такі сильні фізично, це так, я це признаю. Я вважаю, що ми дуже розумні. Поширений стереотип, скоріш за все, що якась галузь науки не для жінки. Та? Тобто, це дуже велика група стереотипів про те, що ливарне виробництво не для жінки, там, археологія не для жінки. Особливо це стосується тих наукових галузей, які традиційно асоціюються з чоловічою справою і розвинулися як наука з практичної сфери, яка пов'язана з великими фізичними зусиллями. Насправді, з сучасним рівнем технологій навряд чи фізичні зусилля настільки вже важливі. Ми переходимо ще до однієї важливої теми. Ось ви, Валерія, на заході говорили не лише про жінок в науці, а про жінок на війні, так? І ви були модераторкою цієї теми. І є ж такі стереотипи для жінки на війні, бо насправді жінку далі, ніж від кухні на війні, не пускали. Це змінилося, звісно, останнім часом, але це є. Про що говорили на цій дискусії, мабуть, так? В нас було декілька історичних доповідей. Тобто, перша доповідь стосувалася жінки на Запоріжжі, тобто є такий стереотип, що на Січ жінок не пускали, і от козацька спільнота була такою суто маскулінною, але наша доповідачка навела ряд фактів, коли дійсно в умовах, коли Січ знаходиться на постої,
жінка за межі Січі не заходила, але тим не менш жінка була учасницею бойових походів, жінка була учасницею оборони зовнішнього периметру Січі. І ну, були дуже яскраві приклади щодо того, що серед жінок ну, також було уявлення про якихось надлюдей, як от чоловіки, це чоловіки, козаки-характерники, так серед жінок було уявлення про існування відьом, яким там властиво заговорювати кулі, відводити лихо від війська і так далі, і тому подібне. Друга доповідь в нас стосувалася жінок у терористичних організаціях і жінок-дослідниць тероризму. І ну, нашим доповідачем Денисом Прошиним було запропоновано таку цікаву класифікацію жінок стосовно їх мотивів щодо участі у терористичних організаціях і організації терактів. Тобто він виділив декілька груп жінок. На перше місце вийшли такі ну, фанатичні жінки, які ну, дійсно вірять в якісь терористичні ідеї і в цій своїй вірі здійснюють теракти. На другому місці були жінки, які йдуть за своїм чоловіком і ну, які є покірними стосовно свого чоловіка і бажаючи бути поруч з ним, а якщо він терорист, долучаються до терористичної організації. І третя група – це були жінки-об'єкти, так би мовити, тобто жінки, яких використовують для здійснення терактів, ті жінки-шахіди і так далі, тому подібне. І була цікава доповідь Олександра Марінченка стосовно жінок військовополонених в роки Другої світової війни. Олександр казав про те, що на ранньому етапі жінки були такою однією з найбільш дискримінованих категорій навіть серед військовополонених, тобто часто здійснювалися розстріли жінок і існували документи, які ну, наголошували на необхідності здійснювати розстріли жінок. Але ставлення місцевого населення, яке шокувало розстріли там жінок на початковому етапі війни, воно трохи змінило політику Німеччини, переконало в необхідності ну, утримування жінок в якості військовополонених. І табір Равенсбрюк, він, наприклад, був, ну, його називають жіночим ще, там 63% полонених, за даними нашого колеги, було жінками. Такі от складні теми зачіпали. Так, звісно, складні. Ще один воркшоп цікавий відбувався у вас під назвою «Яка ти суфражистка?». Розкажіть, що відбувалось на ньому, про що говорили. Його перенесли. А, його перенесли. Там вимкнули світло і його перенесли. Це в планах. Зрозуміло. Тобто ще буде продовжуватися. Так, це єдиний захід, який нам не вдалося, на жаль, реалізувати. Чому? Тому що ну, сталася аварія на підстанції, і ну, ми панель про жінок на війні завершували буквально вже в темряві. Денис проголосив себе володарем світла, тому що ну, він там ліхтариком собі підсвічував з приводу тероризму, і от ну, на тому ми поставили крапку, хоча ну, ми плануємо провести цей воркшоп. Зрозуміло. 12 лютого ще відбувалася інтерактивна екскурсія «Казка» під назвою «Образи та іпостасі Баби-Яги». Так. Розкажіть. Сказати. А про що ви сказали? Писали, що відвідувачі змогли відкрити 4 втілення, 4 іпостасі, 4 образи Баби-Яги. Ну, так, так. Що так, за образи? Може, навіть трошки більше. Що за образи, що за іпостасі? Ну, по казках, по легендах, байдах, былинах можна виділити, що є така яга, яка там похищає та, дітей, краде, яка дарує щось герою, який до нього до неї зайшов, або щось може попросив зробити, або дати. Яга спокусниця. Це я підкреслювала. Цей образ, ця іпостась існує в казках і легендах слов'ян
південного регіону, південно-західного. Ну, тобто територія України туди входить повністю. Тут так сохранився цей образ. Втілення – це Василиса Премудрая, Василиса Прекрасная. Это подземная. Ну, Оленка Змеючка – це теж Баба Яга. Ну, та ее іпостась, которая была подземной царицей. И, естественно, іпостась, которая объединяет в себе все. Все-все-все. Это та Баба-Яга, к которой как бы мы привыкли. Костяная нога, которая с одним глазом может быть, которая стоит одной ногой в этом мире живых, другой ногой в мире мертвых. Ну, мы очень много говорили о том, кто такие эти женщины. Мы проходили буквально каждый этап из сказки. А, это тоже вам интересно? Расскажите. Ну, хорошо. В общем-то, экскурсия, сказка, группа очень большая была. Вот это тяжело, скажем так. Там... Группа та, яка прийшла на екскурсію. Та, яка прийшла, ну да, у нас було більше 50 чоловік, а це забагато. Ну, так скажімо, тому що у нас обмежені площі самих залів і розміщення людей. Було б краще, якщо б ми розподілили на дві групи. Ну, це ж свято, і ми всіх запрошували. Тобто ми пішли до Баби Яги, яка нам, ну, за молодильними яблочками, я перепрошую, буду переходити з мову на мову. Чого? Так, за молодильними яблоками. Ну, Баба Яга, як і в сказці, естественно, готовились ми серйозно в образах, обязательно в одежді. В аксессуарах было все то, что связано. То есть, если она владеет костюмы, да, так, да, ключами от солнца, от луны, это было видно. То есть, если она хозяйка зверей, обязательно у нее там и шкуры присутствуют, допустим, челюсть, череп лисы висит, перья. То есть постарались при этом без давления. То есть каждая из хозяек образа, она еще его готовила сама. То есть мы работали еще и на коллективное бессознательное, на восприятие архетипа. Если так волонтер воспринимает, волонтерка, соответственно же, ну так воспринимают и люди, они поймут, о чем идет речь. Ну и попросив яблоку молодильных у Бабы Яги, нам, естественно, сказали: «Дули, вам принесите ко мне сначала, ну, то есть выполните уроки». Всегда Яга, в общем-то, давала некие испытания. Всегда люди проходили некие испытания у Бабы Яги. Ну и в процессе, это же все-таки работа музея научно-просветительская, мы говорили об именах, о названиях, о том, как переводилось. И обязательно говорили о том, кто такая. Кроме того, что у нас есть сказочный материал, у нас еще есть научный материал. Вот кто она такая, за науковым материалом. Да, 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 да. Родоначальница, женщина. Ну, женщина, богиня, мать. Ее образ может быть, ну, четыре воплощения, можно там еще пятое, допустим, найти. Ну, вот четко четыре воплощения, да. И в сказках они подчеркиваются. Просто это завуалировано. И створенный это... цікавий образ для того, чтобы привернуть на себе увагу. Нас отправили в подземное царство, где хозяйкой была Анна Юрченко, которая, допустим, это... Ну и я даже по источникам 16-го столетия у Бельского, у того же Длугаша, описывается Баба Ежа. Она же богиня Ныя, она же богиня плодородия. То есть богиня земледелия изначально, а богиня земледелия, мы можем говорить, с конца неолита, весь неолит, собственно говоря. И на территории, опять же, нашего региона и территории Украины это божество было всегда в почете. А там мы не просто получили, мы разгадывали загадки. Вот. И да, мертвую воду нам выдала. Это ипостась Яги, она в том числе и дарительница, и похитительница, и испытательница. Мы отправились в царство ветров и туманов, там, где правит Яга воительница, богатырша, девка-турка. Собственно говоря, тоже мы прошли испытания обязательно. И сабли научились махать, и лук натягивать. И был предложен исключительно научная загадка, была предложена богатыршей. Выбрать из всех предметов, ну, тот близкий, который вот к воинской культуре близок. Непросто это было сделать. Всех специалистов просили молчать.
Ну, от нам дали косточку огненную коня. И мы отправились в 39-е царство за живой водой. Ну, то есть нужно было еще и рассказать о, ну, собственно, мы что и сделали на экскурсии, об атрибутах Бабы-Яги, что это, как это, не только ее ипостаси, образы и воплощения. Кто приходил, вот как спрятана, допустим, ипостась Яги спокусности и мудрой женщины. Ведь к Бабе-Яге просто женщины не попадали, чтобы чему-то научиться и пройти экзамены. Только те, которые потом будут управительницами земли. Там тоже нам много загадок загадывали. Дуже багато цікавого, я так розумію, ще й в інтерактивній формі. Да. І це, я так розумію, дуже-дуже привертає увагу відвідувачів, так? І це дуже добре. А тепер хочеться вас запитати, ще які заходи плануються у музеї? Можете запросити наших глядачів, щоб вони прийшли, подивились, прийняли участь? Ну, в нас найближчі заходи, вони приурочені до Дня закоханих, і в нас буде інтерактивна екскурсія, яка називається «Любов. Історія одного почуття», де в ході подорожі такої по залах музею можна буде стикнутися з театралізацією видатних історій кохання в історії України, в історії нашого краю, от таких, які на слуху. І окрім того, з нагоди Дня закоханих ми взяли для себе таку сміливість провести лекцію на тему «Секс в українській традиції», і на неї ми також запрошуємо всіх. Тобто тут з наукової точки зору буде розкрито питання, яким чином плотське кохання реалізовувалося там в традиційній аграрній українській культурі рубежа там 19-20 століть. І ну, ми маємо певний ажіотаж стосовно цієї теми. Також найближчим часом в нас планується екскурсія щодо жінок-номадок, знову ж таки, запропонована Оксаною. Жіноча тема знову в нас винирне з нагоди 8 березня. Ми проведемо таку дискусію між археологом і біологом з приводу феномену жіночності. Також в нас тематичні екскурсії з нагоди 8 березня передбачаються. Дякую вам дуже. Дякую за ваші розповіді. Бажаю вам успіхів в наступних проєктах. І нагадаю, що в нашій студії були Валерія Лавренко і Оксана Рудковська. На все добре.